На Дарницькому ринку столиці корупційний скандал. За даними правоохоронних органів, працівники санітарної служби за перевірку м'яса вимагали від торгівців, окрім офіційних грошей, ще й ліві. В іншому випадку погрожували забракувати продукт. Продавцям треба було неофіційно сплатити не менше 100 гривень. А далі м'ясо без будь-яких перевірок за підозрою прокуратури потрапляло на прилавок. Вигляді поросята й приїхав продавати. Що їли кияни, сьогодні не може сказати ніхто. Проби з яловичини, птиці і телятини вже на перевірці у правоохоронців. Результатів поки немає. Експерти припускають, люди могли купувати навіть собачатину, а також зіпсоване м'ясо. М'ясо свиней перевіряють на дві таких важливих інфекції, як сибірка та трихінельоз. Якщо перше захворювання є смертельним для людей, то друге визиває довге хронічне захворювання з порушенням багатьох функцій. На перевірку ринку приїхали працівники УБОЗу та прокуратури. Правоохоронці затримали двох посадовців, у тому числі завідувачку лабораторії Дарницького ринку. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Особа, яка бажала провести торгівлю м'ясною продукцією на ринку, зверталася до державної лабораторії санітарної з метою отримати висновок на відповідність державним стандартам цієї продукції. За це, крім передбаченої ціни проведення цієї експертизи, сплачувалась неправомірна вигода, яка в декілька разів перевищувала офіційний платіж. А на самому ринку нині переполох. Продавці навідріз відмовляються говорити, що з них вимагали гроші. Кажуть, сплачували лише офіційні 25 гривень. І натякають, що у корупційній лабораторії їм ще перевіряти м'ясо наступного разу. Дівчатки, ми на роботі. У нас касові є талончики, все з касою, все нормально. У лабораторії про корупцію дізнаються начебто лише від журналістів. Підтверджують, працівники УБОЗу вчора перевірили документи, але не зробили навіть зауважень. Боже, сохрани, упаси Бог. Ніхто нічого не сказав про порушення. Особисто до нас, як до лікарів, ніяких претензій не було. Ніяких порушень не було з нашого боку, як з лікарів. В кабінеті вони перевіряли документи, всі пішли додому. Я не знаю про затримання нічого. Тим більше не знають про м'ясну корупцію. Покупці сьогодні на Дарницькому ринку, як завжди, тисячі клієнтів. Я купила пахинку, мені треба на котлети.